Росіян замикають у котел на Курщині. Як ЗСУ оточують вороже військо, розкажемо у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Як змінюється фронт? Що обговорили Зеленський та Сирський, перебуваючи на Сумщині? Їсти неможливо. Сьогодні нас цим годували на сніданок. Як військовий, що проходить лікування в одеській психлікарні, показав умови та харчування, і як відреагували в МОЗ? Сонце – джерело енергії. Це дозволяє лікарні не тільки лікувати хворих, але й продавати надлишки енергії сонячної станції, тобто бути гравцем ринку. Чому в Хмельницькому лікарня встановила сонячні панелі на даху і чи стала енергонезалежною? До двох районів Мирнограда, що в Покровському районі, вже заїхати неможливо. Російські війська за 6 кілометрів від міста. Зараз у небезпечній зоні 20 тисяч мешканців. Місцева військова адміністрація закликає їх терміново виїжджати і рятувати дітей. Орієнтовна кількість неповнолітніх, які перебувають у Мирнограді – 500. Їх розшукує поліція, адже батьки переховують їх від евакуації. Поки що примусовий порятунок дітей оголошено лише в цьому місті. Та незабаром аналогічна ситуація може виникнути у Червоному лимані та Сухецькому. 26 серпня у Мирнограді зачинять продуктовий магазин, а у найближчих до фронту мікрорайонах уже немає електрики. Евакуацію цивільних із найжорстокіших ділянок фронту обговорили президент Зеленський з головкомом Сирським. Їхня нарада відбулася на Сумщині. Президент вислухав доповідь про ситуацію в усіх районах активних бойових дій. Особлива увага саме до посилення оборони на Покровському і Торецькому напрямках. Там ситуація найскладніша. За даними аналітиків Діпстейт, окупанти, вочевидь, захопили три населені пункти – Комишівку, Завітне та Новожиланне. А також просунулися біля Миколаївки. Подробиці в оглядовому матеріалі. Далі кореспондента ТСН Віталія Афанасієнка. Окупанти йдуть у ва-банк і малими групами продовжують сунути у лобові м'ясні атаки на Покровському напрямку. Там градус бойових дій нині зашкалює. Попри те, що загарбники рясно всіюють своїми трупами навколишні села, які атакують, на їх місця одразу приходять інші, тому зупиняти наступ найближчим часом вони, вочевидь, не планують. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку ЗСУ відбили 49 ворожих атак, і ще 13 тривають досі. Ці кадри оприлюднили військові 110-ї бригади, на яких вони знищують ворога. Але переважаючи кількістю, загарбникам вдається все ж протиснути нашу оборону. Так, за інформацією аналітиків Діпстейт, на Покровському напрямку окупантам, вочевидь, вдалося захопити Комишівку, Завітне та Новожиланне, а також просунутися біля Миколаївки. Водночас у Інституті вивчення війни фіксують просування загарбників на південний захід від Донецька та повідомляють про вихід окупантів до траси Вугледар-Костянтинівка. Складною ситуація залишається на турецькому напрямку, де окупанти за підтримки авіації 23 рази атакували поблизу Нью-Йорка, Неліпівки, Турецька та Залізного. За інформацією наших військових, попри важкі бої у самому Нью-Йорку, частину міста контролюють наші Збройні Сили. Тривають бої поблизу Креміної у Серебрянському лісі. Там бригада «Буревій» разом із прикордонниками спалюють військову техніку та бліндажі окупантів та зупиняють піхоту. А ці кадри оприлюднили військово-морські сили. На них їхній дрон викурює окупанта з Кінбурзької коси у Чорному морі. Як результат, підірвано склад із паливом та боєприпасами та зірвано штурм. Скільки ворожих вояк вибули з життя, інформація наразі уточнюється. Загалом на фронті за добу відбулося 153 бойових зіткнень. Водночас, попри складні бої одразу на кількох напрямках, Генштаб повідомляє про продовження наступальної операції на Курському напрямку, куди окупанти вже змушені перетягувати частину окупаційних військ із українського Донбаса. Віталій Фнасьєнко, ТСН, 1+1. Сьогодні по обіді двома керованими авіабомбами ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Шостинського району на Сумщині. Загинули двоє літніх чоловіків, дружина одного із загиблих дістала осколкові поранення. Троє людей постраждали у Краснопільській громаді, там росіяни били із артилерії та скинули КАБ. Троє поранених жителів у Глухівській та Дружбівській громадах. Цілодобово під обстрілами Херсонщина. У квартирі багатоповерхівки поранено жінку. Безпілотник скинув вибухівку на хлопця, який стояв на зупинці, він у шпиталі. І ще двох людей окупанти вбили у Томариному та Козацькому. Четверо загиблих та троє поранених на Донеччині. Жертви є в Українську, у Сіверську та Петрівцях.
Троє постраждалих у Новогродівці, Часовому Яру та Селидовому. Росіяни атакували Богодухів на Харківщині ракетами. Внаслідок обстрілу загинула одна людина, ще п'ятеро поранені, серед них 15-річний хлопець. Влучання зафіксували на території цивільного підприємства. У Малокатеринівці на Запоріжжі попрощалися із 14-річним Дмитром Гречаником. Хлопчик загинув внаслідок терористичного обстрілу села 20 серпня. Разом із друзями він був біля дитячого кафе, яке ворожий снаряд перетворив на згарище. Постраждали 10 дітей і 18-річна дівчина. Як прощалися із Дмитром у рідній гімназії, розповість кореспондентка ТСН Кіра Овес. Завжди усміхнений, сумлінний учень та готовий полагодити будь-яку техніку. Таким згадує свого учня директорка гімназії пані Надія. Розповідає, хлопець обожнював мотоспорт та автівки. Цілеспрямований, бо в нього була мрія стати автослюсарем. І він вже мав велику практику, він ремонтував будь-яку техніку своїм друзям, своїм знайомим, однокласникам. Згадує, того трагічного дня Дмитро не тямив себе від щастя. Прибіг до сільради, аби повідомити, що його зарахували до Запорізького ліцею, де він буде навчатися на автослюсаря. Вони із своїм однокласником Богданом так раділи, що їм прийшло підтвердження, що вони зараховані до ліцею, де будуть здобувати омріяну професію, професію автослюсаря. Він був відзначений премію грошовою селищної ради, ми виділяли кошти як гарного учня за досягнення. На мопеді їздив завжди щаслива дитина, така була радісна. Через місяць Дмитру мало б виповнитися 15 років. Він мав амбітні плани на майбутнє, хотів відкрити автомайстерню, розповіла близька подруга Анжеліка. Для нього машини, скутери – це його тема. Він прямо обожнював це. Хотів свій бізнес відкрити. Останні фото із Дмитром показує ТСН його класна керівниця пані Євгенія. Ці світлини зробили на згадку про завершення 9 класу. І він тут фотографувався із дівчатками, він їх і на руках переносив. Він прийшов тоді, і ми всі фотографувалися. Бо Дімка – це такий веселий хлопець, ну це душа нашого класу був. Знаєте, на нього не можна було навіть розсердитися. Попрощалися із Дмитром біля гімназії. Там для нього пролунав останній дзвоник. А друзі мотолюбителі влаштували для свого товариша останній мотопробіг. Серпня російський артснаряд знищив це дитяче кафе. Поранення дістали 10 підлітків та 18-річна дівчина. Наразі 7 дітей знаходяться в лікарні. 3 прооперували, один з яких 14-річний хлопець у важкому стані. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. Краснооктябрське на Курщині під контролем Збройних сил України. Про це повідомляють аналітики Deep State. А отже, повністю перерізане сухопутне сполучення із південним берегом річки Сейм у Глушковському районі області. Фактично, у котлі ЗСУ могли опинитися до 3000 російських солдатів. Щоб вийти, підрозділам ворога потрібно перепливти річку або ж перебратися понтонними переправами. Попри заяви Z-кореспондентів про зупинку руху ЗСУ, наші війська просуваються російською територією, беруть під контроль нові населені пункти, поповнюють обмінний фонд полоненими. Тоді як у селі Руська Конопелька Курської області росіяни влаштували так званий дружній вогонь. Їхня БМП впритул розстріляла іншу, свою ж бронемашину. Безпілотники атакували черговий аеродром у Росії. Цілили по Мариновці у Волгоградській області. Місцеві чули звуки прильотів, дронів і гучні вибухи. Почали детонувати склади із керованими авіабомбами і паливом для літаків, які окупанти використовували для атак по Україні. Осередки вогню було видно за кілька кілометрів. Тимчасово призупинив польоти і аеропорт Волгограда. Відомо, що на литовище Мариновка раніше дислокували ворожі літаки-розвідники Су-24. І буквально кілька годин тому нове влучання по російському об'єкту в Краснодарському краї. Цього разу поцілили по порту Кавказ. Попередньо відомо, що атакували пором «Акватрейдер», завантажений цистернами з паливом. На місці удару піднімається густий дим. Z-канали припускають, що здійснили атаку ракетами «Нептун». Ну а перед бавовною тривога лунала на Керченському мосту, перекривали і рух переправою.
вже п'ятий день пекла у Пролетарську на Ростовщині. Там горить нафтобаза після атаки українських дронів. У мережі з'являються нові кадри із місця займання. У вогні щонайменше 20 паливних резервуарів, а всього їх там 74. Полум'я впритул наближається і до бочок із газом. Їхня розгерметизація загрожує ще потужнішими вибухами. Взяти ситуацію під контроль намагаються 500 надзвичайників. Уже майже 50 із них постраждали. Тамтешня влада оголосила надзвичайний стан. Нафтобаза у Пролетарську працювала на російський військово-промисловий комплекс і забезпечувала паливом окупаційні війська. Вони називають себе бджоли Бесарабії, а їхні дрони нищать ворога. Серед трофеїв, зокрема, потужний російський танк Т-90 «Прорив». Військові ветерани, які після поранень повернулися в тил, вирішили допомагати побратимам відбивати у ворога свою землю дронами. Зараз виробляють близько 1000 безпілотників на місяць і планують кратно збільшувати цю цифру. Як саме та для кого передусім створюють ці бджоли, дивіться в сюжеті ТСН. Багатодітний батько Василь Бондаренко став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Служив у розвідці Нацгвардії та вивчав безпілотні комплекси. Вже на той час, в принципі, всі казали про те, що саме безпілотні комплекси, за ними буде майбутнє. Той, хто розуміє в технологіях і може їх швидко опанувати та зробити, в принципі, дає перевагу перед ворогом. Саме тоді, каже, виникло бажання заснувати власний цех збірки. Почав з команди однодумців, шукав серед ветеранів війни, які могли б розробляти дрони для особливих завдань. Ми завжди чекаємо, що десь появиться якась дуже важка задача, яку ми залюбки спробуємо зробити. Тобто у нас є там інженери, які постійно щось досконалюють, вибирають якісь специфічні частоти, якісь там штучний інтелект і так далі. Тому наразі для нас це заняття, це цікаво, це приносить користь для держави, і ми тим самим робимо хороші речі. Максим працює в команді інженером польотних систем. Він отримав поранення на Херсонському напрямку і не зміг повернутися на фронт. Те, що його покликали до команди бджол Бесарабії, вважає вдачею. Військовим, які повертаються, ну дуже велика частина, мабуть, страждає на ПТСР. Там є деякі чинні фактори, які на це впливають, і їм треба допомога та повага, але не треба їх жаліти, щоб він розумів, що він все ще живий, і він має продовжувати боротися, перекваліфікуватися, знайти собі роботу. Реабілітацією називає свою роботу Дмитро. Він теж багатодітний батько, на війні був оператором дрона-розвідника, брав участь в деокупації Херсонщини. Але через постійні поранення не зміг продовжити службу. І для мене це моя лікувальна, тому що в мене було, я вже не рахував мікроконтузії, контузії були і такі серйозні. Воно дало себе. Але я собі сказав, ні, я не хочу іменно бути овочем. Тут ти береш даже, от паяєш і думаєш, о, а тут я в себе запаяв оцю частину. Хлопці, хто приїжджають, я сам це знаю, що ти не хочеш балакати, блін, ні з ким, блін, місяцями. Ти не хочеш нікого бачити. І оце вихід. Це насправді вихід. Перед тим, як дрон передають у бій, його ретельно тестує росіянин В'ячеслав. 13 років тому він приїхав в Україну та одружився. Тут у нього народилася донька. Тому без роздумів став розробляти дрони, аби знищити колишніх земляків, які напали на його нову батьківщину. В мене освіта десь пов'язана з літаками. Внутрішнє будемо враховувати, що я таким чином передаю вітання бившим співвітчизникам за те, що вони зробили з моєю країною, коли я приїхав. Я захищаю сім'ю. Аби розуміти можливості своїх безпілотників, команда розробників проводить спеціальні тренування. Дмитро показує на авіасимуляторі, як за допомогою FPV-дрона знищити ворожий гвинтокрил. Таку операцію українські військові вже вдало провели в реальності. Так, давайте, ви зараз будете моїм штурманом. Значить, ваша задача в небі побачити гелікоптер. Я бачу гелікоптер на 11. Плюс. Поправка. Все, і даємо швидкість. На. Є, прямо знизу. Все, і тепер включаємо детонатор.
і його підриваємо прямо з всім особистим складом. В планах хлопців створити школу для операторів-безпілотників. Навчатися керувати ними, кажуть, можна з дитинства. Наразі ж бджоли Бесарабії готуються до розширення виробництва, адже потреба в їхніх дронах зростає щодня. Сергій Осичук, Іван Савченко, Одещина, ТСН, 1+1. Свій день сьогодні святкують холодноярці, бійці 93-ї окремої механізованої бригади. Вони стали на захист України від самого початку війни. У 2014-му брали участь у боях за Донецький аеропорт. За час АТО і ООС воювали уздовж усієї лінії фронту. З початком повномасштабного вторгнення відбили у ворога Охтирку та Тростянець, брали участь в боях за Сєвєродонецьк, Харків, Бахмут. На цьому напрямку й досі героїчно тримаються. Троє холодноярців отримали найвищу нагороду – Героя України. До Дня бригади бійці зробили щемливий ролик, де нагадують українцям, за що саме борються холодноярці. Цитатами із книги, написаної про часи визвольних змагань та боїв у Холодному Яру. Сила та міць вікової історії крок за кроком наповнювала наше покоління від пращурів до потомків. Код української нації незмінно вирує в жилах козацького роду, захисників вільного народу, що не має страху та втоми перед ворогом, не має жалю та пощади до тих, хто ступив із мечем на українську землю. Команда ТСН приєднується до вітань. Бажаємо холодноярцям відзначати їхній день ще більшою кількістю влучань. Ви теж долучайтеся і пишіть ваші побажання в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Нарешті підтримали. Консультативна рада Департаменту охорони культурної спадщини КМДА проголосувала за внесення садиби Зеленських до переліку пам'яток Києва. Це вже четвертий розгляд за останні 2 роки. Попередні заяви про визнання будівлі профільна рада ігнорувала. Мовляв, громадські активісти не довели історичну важливість обійстя в документації. А за кілька днів після останнього такого подання будівлю 19-го сторіччя незаконно знесли. Інцидент стався у липні. Двоповерховий будинок зруйнували невідомі. До обійстя заїхала великогабаритна техніка, ймовірно, на запит забудовника, який зводить житловий комплекс поруч. Проти нього триває кримінальне провадження. Сам він провину заперечує. Тепер внесення садиби Зеленських до пам'яток місцевого значення зобов'яже підозрюваного, а він ще й власник, відбудувати садибу в такому ж вигляді, який вона мала до знесення. Сьогодні ми прийняли рішення, що цей об'єкт стає щойно виявленою пам'яткою, щойно виявленою. І тепер на підставі цього Мінкульт може внести в реєстр пам'яток місцевого значення. Сьогодні невеличка проміжна перемога, але подальшому ще дуже великий шлях. Тепер потрібно домагатися, що згідно статті 17 закону про України про охорону культурної спадщини, власник її відновлював. Скандал через харчування в одеській психлікарні. Військовий медик Петро Конопля, який проходить тут реабілітацію, заявив про нестерпні умови і оголосив голодування. Серію дописів оприлюднив у соцмережах. Після розголосу вже сьогодні до лікарні прибули перевіряльники. А військовий каже, голодуватиме доти, поки умови в лікарні не стануть гідними. От тут я сплю, тут моя подушка, і тут оця пліснява. Чорна пліснява перебирається зі стіни на подушку, і це у розпал спекотного літа. Ми цим дихаємо. Люди, які знають, які хвороб можна мати, надихаючись цією пліснявою, що імунку можна посадити дуже швидко. Огидне, а не гідне. А це вже про їжу, якою годують в закладі. В серії рілців військового у соцмережах – рідка вівсянка, розварений наклеєрис та підгоріла гречка. Із смаколиків – хліб та чай. У серпні на півдні країни – жодних овочів або фруктів. Замість м'яса – шкірки та жили. А от сьогодні на кухні з'явилася курятина. Це в перший раз, я думаю, навіть вони, навіть та кухня, в перший раз бачили ту курку. Під камери, під них приготували тих курей, бо ніхто тут курку ніколи не їв. Сюди під'їжджає машина, як вони вивантажують продукти звідси і вивозять їх. І жіночка тут в селі живе, каже, я знаю, хто, знаю прізвища, знаю, звідки беруть, куди везуть. Купують пакет самих дешевих макаронів, розварюють його до 2 кг і по 200 грам на 10 людей, от тобі, будь ласка, профіт. Петро не вперше проходить реабілітацію після перебування на фронті, але таких умов досі ніде не бачив. Замість набратися сил, тут втратив вагу. Щойно став розповідати про це в інтернеті, на вечерю в лікарні дали сосиску та свіжі овочі. Я бачила перспективне меню, я бачила і умови проживання.
вважаю, що це взагалі не відповідає тим умовам, в яких мають проживати громадяни України. Те, що я побачила, це взагалі ні про які права людини не можемо говорити сьогодні. Українські омбудсмени, обласна військова адміністрація одразу відрядили до закладу перевірку. Інспектори з'ясували, на харчування тут скаржилися і раніше. У лікарні ж пояснюють, окремо на ветеранів фінансування не виділяли. Для решти ж пацієнтів таку їжу вважають прийнятною. У нас лікарня призначена для психіатрично хворих больних, тому у нас і питання під них підстроєно. Були скарги, да. Нам ні Міністерство оборони нічого не перечисляло гроші. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас. Я розумію, що в країні є війна. Я розумію, що, на жаль, заклади охорони здоров'я не лише нашої області, а в цілому в державі, не відповідають тим критеріям та побажанням людей. Що стосується харчування і тих заходів, які сьогодні будуть вжиті, безумовно, те, що ми сьогодні можемо побачити тут, воно потребує більш детального вивчення. Попри великий резонанс, Петро відмовився припинити голодування. Каже, поки ситуацію у лікарні покращать не показово, а реально. Я об'явив голодовку, я взяв це просто, щоб показати. Але можете спробувати, я запевняю, що вам не сподобається. Поки не покращить харчування, я тут їсти не буду, і це принципово. У МОЗ стверджують, що лікарня має всі необхідні ресурси для нормального харчування пацієнтів. Обіцяють виправити ситуацію. А Петрові пропонують продовжити лікування в іншому медзакладі. Щоправда, той не відріз відмовився, адже певен, що тоді тут все залишать так, як є. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, 1+1. Знайшли мертве на Волині. Після 5 днів пошуків у лісі знайшли тіло місцевого жителя. 88-річний чоловік зник ще минулого тижня, пішов у ліс по гриби і не повернувся. Рідні спершу шукали його самі, а потім звернулися до поліції. Більш як півсотні людей кілька днів прочісували ліси, хащі та поля поблизу. До пошуків долучилися рятувальники, копи, кінологи та місцеві. На жаль, знайшли чоловіка без ознак життя. Його тіло виявила онука неподалік села. Як навчати дітей із Курщини? У Міністерстві освіти вже задумалися над тим, як надати учням із Курської області доступ до освіти. У відомстві наголосили, Україна, на відміну від Росії, дотримується усіх норм і законів, зокрема, міжнародне гуманітарне право забороняє переміщення неповнолітніх через кордони під час бойових дій. Тож вивозити дітей ніхто нікуди не буде. Організувати навчальний процес спробують на місцях. Мова йде про те, якщо буде тривати ситуація так, як вона зараз розвивається довше, я думаю, що десь до кінця вересня, початку жовтня нам прийдеться складати план стосовно того, як ми будемо забезпечувати освіту на тих територіях для неповнолітніх дітей. Але я хочу звернути увагу, що це не передбачатиме їх переміщення на територію України. Більші деталі давайте будемо говорити з комендантурою, яка зараз розпочинає там свою роботу. Сонячні батареї на даху лікарні. У Хмельницькому сонячну станцію встановили у звичайній міській поліклініці. Вистачає енергії не лише на власні потреби, а й на продаж. Проєкт унікальний, кажуть експерти з енергетики. І мріють, щоб і інші бюджетні заклади перейшли на зелену енергетику. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже детальніше. На дворі плюс 25, немає хмар і яскраве сонце. Ідеальні умови для генерації енергії цієї сонячної станції. Матриці напівпровідникові, які, значить, при попаданні сонячного світла генерують електричну енергію постійного струму. Більше сотні сонячних панелей встановлені на даху триповерхової поліклініки у Хмельницькому. Станцію облаштували ще у перший рік повномасштабного вторгнення. Коштувало це 2 мільйони гривень. В лікарні кажуть, тоді ризикнули і тепер не шкодують. Сонячної енергії стільки, що влітку вистачає на освітлення і роботу медобладнання. Інколи навіть залишається на продаж. З електромережі беруть енергію лише у похмуру погоду. Цих 50 кВт, коли йде повна генерація, може вистачати практично для всієї будівлі поліклініки. Все залежить від кількості підключеного обладнання. Так як загальна потужність споживання нашої поліклініки, пікові навантаження становить 65-70 кВт, то, звичайно, ми трошки підбираємо електроенергію від електромережі. Період блекаутів лікарям та пацієнтам заздрило усе місто. Тут жодного разу під час знеструмлення не скасували процедури та обстеження. Рентгенапарат вже 2 роки працює без перебоїв. Від цього буде залежати
залежати якість обстеження і кількість людей, які ми можемо прийняти. Апаратура дороговартісна і потребує велику кількість енергії. Сонячні станції у комунальних установах – ідея не нова, кажуть експерти. Але коли енергію ці установи не лише використовують, а й продають, зустрінеш нечасто. Це один із перших в Україні закладів, хто отримав статус активного споживача і використовує механізм нетбілінг. Це дозволяє лікарні не тільки лікувати хворих, але й продавати надлишки енергії сонячної станції, тобто бути гравцем ринку. Простими словами, лікарня виробляє енергію, а коли є залишок, продає її. А коли своє і енергії не вистачає, купує її на ринку за ті ж гроші, за які продала сонячну. Заробити на цьому поки не вдалося, а от компенсувати вартість встановлених сонячних панелей вже вийшло. В вихідні дні споживання будівлі поліклініки складає 2-3 кВт. Решту 47 кВт вони йдуть в мережу. Економія, виходить, в липні місяці у нас на 51 тисячу гривень. Такі сонячні панелі встановили вже на 3 поліклініках Хмельницького. В майбутньому планують встановити гібридні сонячні станції. Це дасть можливість повністю відмовитись від купівлі енергії, не залежати від блекаутів, а в перспективі і заробляти. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+1. Ну і на цьому я завершую ефір ТСН. Розкажіть, як ви готуєтеся до блекаутів. Ваші поради стануть нам усім корисними. Чекаємо на ваші коментарі під цим ефіром на Ютубі. Ну а ще підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Зустрінемося обов'язково. Ну і наразі підсумки цього дня. Триває евакуація цивільних на Донеччині. Уже неможливо заїхати до 2 районів Мирнограда в Покровському районі. Ворожа армія стоїть за 6 кілометрів від міста, а в небезпечній зоні досі 20 тисяч мешканців. Їх закликають терміново виїжджати і рятувати дітей. Росіяни у котлі. Збройні сили взяли під контроль Краснооктябрське на Курщині, повідомляють аналітики Діпстейт. А отже, повністю перерізали сухопутне сполучення із південним берегом річки Сейм у Глушковському районі області. Фактично, у котлі ЗСУ опинилися до 3 тисяч російських солдатів. Безпілотники атакували черговий аеродром у Росії – Мариновку у Волгоградській області. Внаслідок цього почали детонувати склади із керованими авіабомбами і паливом для літаків. На цьому литовищі раніше дислокували ворожі літаки-розвідники Су-24. Скандал в одеській психлікарні, де реабілітують військових. Один із них оголосив голодування через нестерпний побут та жахливе харчування. До лікарні вже приїхали інспектори, а в МОЗ заявили, що шукатимуть винних. Як навчати дітей з Курщини? У Міністерстві освіти вирішують, як забезпечити навчання учнів із російських територій, які контролюють ЗСУ. Вивозити дітей Україна не буде, адже це порушувало б міжнародне гуманітарне право. Освітній процес організують на місцях.